цукор. Оце соли. Ну і хватить чорненько. Цукру. Замесу. А ну, бондар, що не забула.
Я тут іду за тим. Чекай, цей рука сколокати ще. Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. Що не знаю. Візьму сюди, тому що вона пачка якась звернути. Ой, Боже. Може на тарілку.
якийсь стане. Щось не дуже ще кипить. Дуже якийсь швидко. Ну, добре, добре. Ну йди вже. Тут не дуже цвіт пахне. Грушка.
Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. Покладіть. А ну де на розсаду твій? Я до твій хочу на розсаду. Розсаду, ну. А там на клубніку. Ну, Надо як то. ну добре, добре.
Ганко, що загріє, я дотіду та візьму тарілку. Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. Що поїздили? Сметани нема майже. А, ну така докусу. Рідкою якось. А хліба немає. То мені сись дайте. Я йду всередину, де маленька паска є. Та я сякий буду. Може брови давали? Ага. Ні, де? Сливка. Можу тепер і купати. Та маленько. Глини мало гною. Треба буде туди накрити. А ну ще кулачай зібре. Ну, беріть. Бери що це? Це саме. Це саме Святого Духа, це саме Святого Духа. Господу Богу, дякую за Божий дар.
знає, це до зоріха цього року. Свинюку малий. Дай мені лапку файну. Ну, ось сюди. Робити якусь біду. Маленький мій. Це такий мій файний. А такий мій пустюш. Так покладемо ото, ото вже так знаю. Висипли. Мало тут муситься. Але ж то, що нагаршовано є. Все. Воно може де. Де? Може не там там. Сюди, сюди, сюди. Добре було до цього. Може другим боком, га? Куди замовчу? А ну там добре буде? Чекай. Ні, я тут може переб'ю. Туди не відрагай. Я тут переб'ю. Ще за собою так потягну. Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. Я поміряв уже.
вирізала. Dobra. А ну держіть. Чекай, може бути. Муси різати. Ну, ось розтягне.
Я вже все розберу. А ну забирайте. Давай бік. Бери більшу ложку. Дам. Пониже. Чекай, то треба поміряти, раз не ріж мало. Я поміряв уже. Добре чи ні? Добре, добре. А ну які відповіді? Де маєш маленько ще ширше давай. Я. Ну. Давайте следующий. Не знаю. Ще не став. Що не стає? Маленько так треба зрізати. Та чекайте, зараз немного не налити, бо я йому банку поклала. Бо видите, ось як. Це м'ясо треба. Як не треба.
Дай розчудуємо. Так, Так, так. держіть. Це пополам так так. На. А чому ви не маєте? То не було, не так це робить. Дай мені вилку. Так. Горошок це що? Горошок я поклала вже. Так, а ну раз колбасу. От тим отак попробували, так. Так. Так, тепер може один м'ясо. От цього імені. Не. Знаєш, що мішку потрібно? Ну, де є гуща. Не стане вже. Стане. А ну. О. Все. То щось там. Добре. То дуже буде, то буде випахати. Не буде нічого випихати, добре то є. Слідуючий підуть Чекай, ліпше. матічко воловать. Ще. Просолити, ведь, що я знаю. Бери банку. Ну, дай нам де перець. Дочка йде туди. Вони вже такі коцкотрекі по-болгарськи. Добре, що? Ще мало солі згорати. Дайте таку на бензин покласти на солонину по м'ясу. Так, Ну, Чекай, ще маю дуже маленьку. Так. Дальше. Не стає. не. А де тут таке тут завалиш? То пополам. Чекай, чекай.
це добре, то добре. Чому ні? Чекай. Це випхай мене так. М? Це вий мене так. Та думаю, що да. Давно вже такого як ви не мали. А ну. А чому розрізаєте? А що таке посолити хочу? Чекай, ну чекай, Це чекай. просто є нормально. Дивинку. Один досить. Посоліти йде. Колбаси йде більше. Чекай, рівно і зробити. Та я потім. хочу. Треба, чекай. Тут мало порівняти. Добре, то все. Давайте м'ясо. Соліть. Та де ще ну, в Ні. колосу? Там солонина є. Так. Соліть мало добре. Ну, вони мають. Ви це не спіть. Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. Ви це не спіть. Тут у нас там кладіть. Нема. Так, солонина. Ого. Стало. Добре. І раз так. Так не покупала ще. Майже 2 рази треба. Ще ковбаску. Соліть. Ну, десь не спить.
обід. Побудемо, чи треба пішли, чи нас то буде. Будемо варити, ні? Не знаю. Чекайте, тут допоможе. Руки, пальці. Обрізати можна, ні? Розділити пополам чи не буде такое? Чи Пополам. майже отак? Це треба порубати. Все можу банку посолити. Що? А як? То раз покласти, а завтра будемо солити всю. Треба покушати шой. Не тільки, знаєш, що це. Кусочку. Дайте поріжу один. Беріть, пробуйте. Угу, смачний. Ну, це вкусно. Дуже смачний. Це буде на вуха не різати. Чому? Так тут 40-літровий внести горниць. Готов не стану, що треба ще окремо. Та може туди тот з більших з тих. Хто знає, як де треба взяти банку йому та поміряти.
Ось це буде закривати. Буде. Піде закривати, то додолівше, бо то так, Вона два рази розділити це. ну. Річ. Я вже не хочу. Ви доїдайте. То Феліксові. Потім мамо Великої треба. води налить ми раз. Я запалю. Давайте, давайте. Може і хватить, а? Хватить, хватить. Що це смажене добре.
ні, іди там усе так закриєш, от що не підгонаджує, не піднімати. А другий дек у нас на стіл. Відносини як вони є? Та от і табличка. Дід воду доливається. Лежи, ще, мабуть. Ну, їм щось їсти. Найся іменний.
бо будете з маслом. Накрай. Ой, ой, ой. Видиш? Який? Ну, пробуйте. Dobra. Конечно. На, мой. Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру.
це отой. Ну, що хочеш, що? Хочеш отак? Це, от таке ото. Ну. Денька. Денька. Такий мій милий. Ти такий мій милий. Ну, все. Ой, який ворог. Хлопці, ну чесно. Без мене оболоть, а ні. Ну. Буде все шматаний.
Сиди так. Може було париком привече. Дурнячок. Треба павутину познімати. Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. Це відро взяти.
Посичення курче. Напой.
Піст держали, та не позналися нічим. Навіть молоком се не познали. І то їли все таке своє, натуральне. Навержу куртку та й такий ось. Це такий світленький, що ну, чекай ще маленько, я спущу, пак пізніше, як замерзне. Мало почекай. Ну, все. Дай лапку. Так вже світло майже. Буду мати чистий коврик. Все витрясно.
Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. Добре. Що робити? Це такий блочок. Чесно, чесно, ну чесно, чесно. Ну. Чесно, позирай, як це конкретно. Ну, чекай, чекай, чекай. А ну, на мене. Дай мені, а я тобі ще радий. Який гарний швид. Туди куди ганиш. Принеси сюди. Дай мені, я тобі радий. Дай. Дай. А тут чого сюди? Тут чого? На. Ну, ти працюєш, який помічник. Я думаю, так не так не договорю. Ленька.
Ні, я тобі вже давала. Ой, я тобі прияла. Пошли, йдеш. А ти такий хитрий. Ти такий хитрий. Ти такий любимчик. Ну. Я тебе файно покормила, все як має бути. Ну. Чекай, вам все так оберни. Файно. Ну, вперед. Куда шить? Шить не было там. Пошить. Ну, иди. Иди сюда, иди. А де ж чехлюк? Ну, иди сюда, иди, внучка, иди. Ну, иди сюда, иди. Ури. Ну. Ну. Сируйся. Хати до голошика. Хитро. Ну що ще хочеш? Що будеш? Ладно, ти файно, або чесно будь. Йдеш погулялись файно, наїлися, надо буде. Ну все. Святого Духа, Отця і Сина і Святого Духа, Отця і Сина і Святого Духа. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Цар. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині присно, віки віковні. Божий, творчий всього світу, поспіши направити серце моє, щоб я, почавши з увагою мовити ці богонатхнені псалми, що їх Святий Дух устами Давида видихнув і закінчила добрими ділами. Нині я недостойна хочу їх мовити, то взиваю. Господи, направ розум мій і стверди серце моє, щоб не падала я духом через слова уст, але через розуміння мовлено веселилася і приготувавшися і освітлена добрими ділами, нехай стану на суді Твоїм праворуч з усіма вибраними Твоїми. І нині, Владико, благослови зі щирого серця заспівати, мовлячи так.
Прийдіте, поклонімося Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімося Христу, Цареві нашому. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.